«Оскар» по-українськи. Українська кіноасамблея назвала кращі стрічки 20-го року. Премію «Золота дзига» вручають уже вчетверте, і цьогоріч усе майже без несподіванок. Найкращий фільм «Мої думки тихі». Відкриття року – режисер цієї ж стрічки Антоніо Лукіч. У номінації «Найкраща жіноча роль» перемогла Ірма Вітовська-Ванса. Вона зіграла головну героїню у цьому фільмі. Давай. Їм потрібно звуки тварин української фауни. Свиней, коней, вівців. За кожен запис платять 25 канадських доларів. Рахівський крижень. Джеймі запросить тебе на роботу в Канаду. Якщо ти запишеш, як ця качка співає. Це ж моя нова мрія. Cool. Я взяла пару вихідних. Хіба ти не радий? Ага. Вибач. Бери грибочки. Смачні. Жодні звуки. Не варті того, щоб жертвувати сім'ї. Це ти так думаєш? Бадік, коли в тебе останній раз був секс? Один раз на рік. Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Вибачте. Ти дурачок, Вадім. Я не дурачок. Я творець. Дмитро Десятирик, кінокритик газети «День», в ексклюзивному коментарі для 9 каналу відзначив зміну поколінь українського кінематографу. Цьогорічна премія – це ще й дебюти молодих і талановитих. Із паном Дмитром ми зв'язалися телефоном, і далі пряма мова. Серед головних фаворитів цих призових перегонів виявилися, по-перше, фільми, які можна умовно назвати артхаузами. Артхаузними або авторськими, тобто ось «Додому», «Вулкан», «Мої думки тихі». В той же час, як фільми розраховані на таку, одразу розраховані на масову аудиторію, з великими бюджетами, з певним таким шумом у ЗМІ, отримали, ну, статуетки, скоріше так, другорядні, ну, такі, як там «Захар Беркут» або «Чорний ворон». Нарешті відбулася зміна поколінь. Оце ось криза 90-х, 2000-х була породжена не тільки безгрошів'ям, да, нестачею фінансування, але ще й тим, що старі майстри сходили зі сцени і або не могли вже нічого запропонувати, а молодь все ніяк не з'являлася і не пробувалася, молоді таланти. Але ось нарешті вони, так мовити, проклюнулися і дуже енергійно вистрибнули вперед. Великий огляд від Дмитра Десятирика за підсумками «Золотої дзиги» вже цього тижня слід шукати на сторінках газети «День». І серед переможців є наш земляк. У номінації «Найкращий короткометражний анімаційний фільм» перемогла стрічка «Кохання» режисера Нікіти Леськова. Особенно во времена карантина, когда ну, все такое монотонное и как-то не хватает внимания и позитивных эмоций. Это особенно приятно. Потому что полночи не спал, думал об этом. Ну, поздравления принимал. Цьогоріч обійшлися без червоних доріжок, проте у святкових вбраннях номінантів включали інтернетом, а ведучі у прямому ефірі оголошували переможців. У довгому списку «Золотої дзиги» було 85 кіноробіт, номінацій 23. За 2019 рік у кінотеатрах України показали 37 українських фільмів, зокрема стрічку «Гуцулка Ксеня». У Дніпрі навіть був допрем'єрний показ. Цей фільм переміг у двох номінаціях – «Найкраща музика» та «Найкраща пісня». Душа страждає, звук трембіти лунає, лунає. Ага.
приготовились к концу.